68 на 105 метрів. Таким буде розмір футбольного поля з штучним покриттям, який збудували на майбутній базі для тренувань футболістів рівненської команди «Верес». Зараз там триває вкладання рулонів з штучною травою. Наступний етап – з'єднання полотен між собою, розповів виконроб Василь Кулініч. Стрічка, на яку наноситься клей, яка вже з'єднує полотнища. Ну, так же саме, що вздовж, що поперек, тому що довжини не вистачає рулона, це воно так і буде. І вона буде під низом? Так, вона знизу, її не видно. Після того, як покриття застелять і з'єднають між собою, газон посиплять гумовою крихтою та кварцевим піском, щоб він був менш слизьким. На другому полі бази «Вереса» покриття буде натуральним. Зараз на ньому будівельники завершують монтаж системи поливу. Засіяти його травою планують цього року, щоб до наступного вона вкорінилася. Якщо буде добре з погодою, це дві неділі буде одне поле і дві неділі орієнтовно вже буде і там поле. 1 жовтня, от як у нас тут планується, то мабуть там перший матч на «Авангарді», мабуть, що тут теж буде на 1 жовтня вже це поле тільки. Бо там трава. Поки трава, там дуже розтягнуте по часу, там орієнтовно. На тому полі вже можна буде вийти, мабуть, не раніше квітня місяця. На цьому етапі будівництво бази майже завершено, каже Василь Кулініч. Залишилося доробити огорожу, зробити заїзди та звести тимчасове приміщення, де буде роздягальня та душові. Будівництво приміщення самої бази поки на паузі. Це зараз просто, щоб функціонували тренувальні поля, було де помитися, переодягнутися. А це таке. Далі поки що планів. Треба запитувати вже у замовника. Нагадаємо, у червні минулого року «Верес» переміг в аукціоні з права оренди 8 гектарів міської землі поряд із пагорбом Слави. Раніше у «Вересі» повідомляли, що проєкт розрахований приблизно на 2 роки і вартуватиме 1 мільйон євро. Будівельні роботи почали у серпні 2021 року. З початком повномасштабної війни будівництво призупинили. У кінці травня його відновили, але не в тому обсязі, як було заплановано. Тоді президент футбольного клубу «Верес» Іван Надєїн повідомив, що для продовження будівництва за планом потрібно знайти інвестора. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.